Я в рождении Великой Британии, но я в Украине сейчас 13 лет. Украина — это мой дом, все. Я живу здесь. Моя жена, моя дочка, наша дома, наш бизнес, наша семья. Украина — это моё второй дом. Це британець Мешді Хаят. 13 років тому заради коханої жінки він залишив батьківщину і бізнес та перебрався до Знам'янки. Я в Україні, тому що моя жена не хоче живуть в Англії. Просто хоче живуть в Україні. Маленький город Знам'янка, хоче мама, хоче папа, син. Я ходив в Україну. До переїзду в Україну Мешді жив у Брайтоні і мав власний бізнес. В Англії много. Я Імпорт риба. Мальдив, Шрі-Ланка, Ємен. І потім я працював в Африці, в Адіс-Абаба, Етіопія. Вся арабська країна, я ходив много разів. Імпорт, експорт, бізнес. Брайтон – це резорт, це морі город. Абсолютно як Одеса, але у нас нету пісок. Камінь. Це дуже-дуже красивий город, 60 миль на Лондон, погода дуже-дуже хороша, не як Шотландія, не як Уельс. Красивий город, 1,5 мільйона. До України Мешді приїхав якраз напередодні нового 2004 року. Перше, що вразило чоловіка – погода і менталітет українців. Погода? Здесь дуже-дуже холодно. В Англії, коли це мінус 2, це холодно. Но мінус 2 здесь – це не холодно. Погода. Люди, українські люди здесь, в Україні люди дуже-дуже приємні. Я дуже-дуже люблю, я дуже нравиться люди в Україні. Перший год. Вторая год, третий год – это большой шок в моей системе, честно. Менталитет, вообще другой менталитет. Система Украины – это очень-очень сложно. Перші 5 років Мешді знайомився із новою для себе країною. І хоч міг собі дозволити не працювати, все ж таки вирішив відкрити власний бізнес. 5,5 років назад я відкрив перше кафе в Знам'янці, після вокзалу. І 2 роки назад я відкрив ще один в Знам'янці, теж після вокзалу, 40 метрів на перше. І 4-5 місяців назад я відкриваю ресторан в Кировоград, здесь. Все хорошо, все нормально. Це вже зараз англієць говорить про свій бізнес, що все добре. Але на питання, як починав його в Україні, розповідає, як це відбувається в Англії. Я можна відкривати компанію в Англії. Зараз, через інтернет, я відкриваю компанію, я платив 87 фунтів, і через 2 години моя компанія документ через емейл, все легально, все правильно. В Україні, звісно, що ти хочеш, треба ходити сюди, туди, туди, сюди, платити на банк, другий банк. Я не знаю, чому дуже складно. Кафе і ресторан дозволяють Мешді займатися улюбленою справою. Його хобі – це приготування їжі. Часто він сам працює на кухні свого ресторану арабської кухні. Я дуже люблю готувати здесь.
кожен день, коли я здесь, 2-3 часа, я здесь готова. Просто це хобі. Це моє хобі. Дома. Я готова вдома. Коли моя жена хоче готова, треба спросити, Меджді, пожалуйста, можна я готова сьогодні? Я говорю, ну давай. Це просто моє хобі. Приправи та спеції для свого ресторану Меджді привозить із Англії. Я покажу один спирця. Ну, от це моє рецепт. От це. Да, а что это? Вот это капса спирца. Есть очень много рецепт через интернет. Капса. Вот это мое. Для каких блюд оно? Вот это на рис. Рис и мясо, баранина. Щороку до своїх кафе у Знам'янці англієць запрошує дітей із двох місцевих інтернатів. Ось світлини. Для дітей з особливими потребами – це справжнє свято. Сидіть, кушать, піца, картошка фрі, гамбургер, що хочеш кушати. І теж морожна, десерт, і так. Ну, 2-3 часа. Життя в Україні Меджді влаштовує, але він не забуває і Англію, де буває кілька разів на рік. Там має будинок і живуть його родичі, але повертатися туди не збирається, хоча паспорт має британський. Коли я український, я не буду британський. Ну, зараз яке краще? Ну, яке краще зараз? Велика Британія паспорт – це номер 4 і 5. Український паспорт зараз – це 115-112. Да? Ну. Тобто у вас англійський паспорт? Поки да. Поки да. Якщо можна український теж, звісно. У свої 60 чоловік багато часу віддає роботі, але прагне більше бути поряд із дружиною та донькою. Це моє далі. 7 літ. Це там день рождення. Далі це дуже умничка. Все знаю. 7 літ. Все знаю. Говорить український, русський, англійський. Супер. Я дуже люблю це. Дуже фан. Тому у планах на найближчі роки більше подорожувати та проводити час із родиною. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «Погляд».